В Черкасской области задержали капитана-десантника, который чуть не взорвал своих подчиненных. Инцидент произошел накануне на железнодорожной станции. Командир выстроил роту, сперва оскорбил солдата, потом достал гранату и выдернул из нее чеку. Десантникам удалось обезвредить офицера и передать в руки военной прокуратуры. По словам следователей, командир был пьян. Сейчас он находится в больнице. Вони зафіксували гранату в руці капітана, вставили запобіжну скобу. З боку закону на даний час йому інкримінуються дії як перевищення військовослужбовою особою наданих йому службових повноважень. За такі дії передбачена відповідальність від 7 до 10 років.